Давай наново, наново. Дай мені карточку. Не живий. Я допомагаю людям. Да. Да. Ні. Чо це? Да. Я предмет? Да. Для... Я тебе вчора називав таким. Для природи? Для природи? Ні. Да. Ні, це з природи. Ну, да. Ну, з. Для так, це палка? Ні. Ні, з природи. Так, може, до палки дна. Дерево? Ні. Дерево. Щось логічне, думаю. Ну, а це не живое, как бы. Листок? Ні. Да чё? Дурак. Не живое, как бы, из природи. Лес, дерево. Тебе використовують в харчовій продукції, в харчуванні, в такому. Ви що, це невкусно. Яблуко? Ні. Дивись, що тут є? Що тут є? Ні, там вряд ли, він вгадає. Ні, він не вгадає, не задавай. Я шашлик. Ні. Це дополнення до страви любої, тільки не солодкої. Перчик. Ні! Ну близько. Близько. Давай. Дуже близько. Прям дуже. Так, що ще є крім перцю? Це спеції. Вони так сказали. Так, що є крім перцю? Добавляють перець. Соль, він сказав. Молодець. О, що? Можна я. Ну чому я соль? Можна я. Ти ж по кругу. А, ну ладно. Давай. Хочі. Та я згадував. Ти ж ти. А, я поняв, хто я. Давай, кажи. Персонаж. Ні. Повні, ні. Воно живе. Живе? Якщо живе, сама? Ні, ти нічого не говори. Рядом. Ні. Ну, теж живе. Крема теж є. Бабочка? Да. Да. Молодець. Сама быстро відповідь. На деякому западі. Дуже быстро. Давай туди далі. Ти моя. Палаві. Чуєш? Ти давай далі, ти слідуй. Ти моє. Дім, ти давай. Блін. Хто я? Я живе? Ні. О. Опять ні. А я не поняла, хто я. А я живе? Сам не живе, понимаешь? Хто зараз відповідає? Я. Дім. Міша, давай. Міша, почасовій. Ти не живе. Ти моє. Рослина? Ні. Ні. Це сильно велико для рослини. Я тварина? Ні. Не живое же. А, не живое. На живое. Ти дуже великий. Ти дуже великий. Ну да, то прям дуже. 6000 кілометрів. Ти що? Типа розмір. Більш. Гора? Ні. 6000 кілометрів. Є такі. Ні, ну є. Нема. Чуєш? Ой, Міш, не то. Скелі? Ні. Та й повище трошки. Повище. Воно не на землі. Мислиш, так слабо. Воно не на землі. Гаряче дуже. Вулкан? Ні. Не на землі, гаряче дуже. На землі. Не на землі. Не на землі. Ні. Метеорит? То ж гаряче. Знаєш, така, як будто загадка просто садіку. Сонце? Да! Ти моє сонце! Ти, в общем-то, не живой. Я парашут? Ні. Оце буде саме сложне, напевно. Що це? А, ну я, ну пусти. Я хочу бути пеннівайс. Я хто? У мене тут нема такої якась. О, я поняв, що ти. Задавай питання. Не відволікайте. Питання. Я живий? Ні, не живий. Ні. Не живий. Я рослина? Ні. Не живий. Я де? Там дерево? Ти не живий. Це якісь спеції? Ну, в тобі можуть хранитися спеції. Так. В тобі можуть хранитися спеції. А, як воно так? Я знаю. Баночка для спеції. Ну, Сейчас, секундочку. Да. Ну, не, ну. Да. Ні. Він не живе. Я живу, Тарас. Ти не живий. Нет.
На тебя едят. Ты мертвый? Нет, тебя едят. Самый любимый мия. Фрукт. Овощ. Овощ. Я не овощ, слышишь? А ну, в принципе, второй на футболке написано. Не, пошел. В принципе. Не. Ну там. Буква Е та, что значит. Думай, думай, думай. Його любят дівчата. Его едят, да? Да. Что ты так сжимаешь, а не жёлтый? Лимон? Нет. Нет. Рядом. Рядом, да. Бывает зеленый. А? Бывает зеленый. Зеленый, жёлтый бывает. Яблоко? Нет. Сорт яблоко. Лимон, он кислый, близко, а... Нашого діба любимий... Ну, я. Ну, я, наверное, все їли в цій жизни. Мандарина? Нет. Апельсина? Нет. Це любиме слово начало на нашого друга Діми. Є група. Чого? Анана. Банан? Мільйони дівчат. Да, анбанана, мен. Анана, анана, анана. Банан? Да. Так, тепер я. Овощ, блін. Я живий. Фрукт, а та фрукт. Ні. А та фрукт. Але це похоже. Що? Ну. Я живий. Нет. А ну, пускай. Ну, блин, знаешь, не, такое не, на лицо не так вообще очень похоже, не живой. Ну, типа, многие в каждой... У каждой машины. В транспорте. Да. Это... В каждом транспорте. В каждом в гараже. Нет. Нет. Не, ну, то, в принципе, тоже у всех есть. Ну, форма та же самая. Ты не живой. Это твое пиздечко. Колесо. Колесник. А, да-да-да. Ну, классно. Ти можеш мати різний цей. Якщо захочеш. Можеш навіть через таку щельку пролізти. Ти можеш даже не пролізти, а можеш прийти через стіни. Да, скажем так. Да. Да. Так, мені зараз. Ти що, не знаєш? Ти, давай, ти. Я живе, я живе? Нет. Нет. Я б сказав, але нікуди. Це фрукт? Ні. Як може бути неживий фрукт? Це з транспорту? Тебе не їдять, але тебе використовують. Ну,